глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мрії російських окупантів взяти під контроль весь південь України – це лише їхні вологі мрії, пише Олександр Коваленко. Український блогер, відомий як Злой Одесіт, воєнно-політичний оглядач. Нагадаю, що спочатку вони мріяли за 72 години окупувати територію України від Харкова до Одеси та Києва. Потім вони мали намір почати велику битву за Донбас, яка або досі не почалася, або її епічний масштаб настільки великий, що розумом його не зрозуміти, а тому він і непомітний. Вони неодноразово брали під контроль Маріуполь, особливо такий діяч, як Кадиров, навіть збився з рахунку. Скільки разів він оголошував Маріуполь, але в місті тривають бої. Росія третій тиждень перекидає 5-ту загальну військову армію для участі в битві за Донбас, і всі підрозділи цієї другосортної, навіть за мірками, російської армії досі не прибули на Донбас у повному складі. Тільки зараз вони стали розміщуватися в Ізюмі та вже зазнавали перших втрат. У російських окупантів провалився план десантування в Одесі та області. Зараз після втрат БДК Саратову, Бердянську та серйозному пошкодженні ще двох БДК, вони ще більше обмежені у можливостях десантування. Після знищення ракетного крейсера «Москва» про подібні дії взагалі говорити моветон. Фактично, сили коштів УЗС Росії для проведення такого роду операції немає. Їм би до 9 травня протриматися в Херсоні та Маріуполі, а там уже і бігти, виблискуючи п'ятами можна буде. З трактуванням друга фаза спецоперації успішно завершена, йдемо доброю волею. Я навіть не знаю, чим керуються російські генерали, коли озвучують такі абсурдні плани. В свою чергу, в окупантів є проблеми з виготовленням техніки, через це для Росії не є першочерговим питання життя солдатів. Про це в ефірі 24-го каналу сказав політолог Олександр Мусіянко. Як показала практика, то вони техніку, яка є більш-менш сучасною, стараються зберегти. А людське життя вони не дуже цінують, сказав Мусіянко. Зазначимо, російські війська зазнають колосальних втрат у війні проти України, проте в них ще є великий запас, зокрема ракет. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ворог зазнає колосальних втрат. Генеральний штаб ЗСУ щодня ці втрати публікує. Якщо говоримо про особовий склад, це понад 21 тисяча. Якщо говорити про техніку, сотні танків, сотні літаків, вертольотів. Бронемашин тощо, величезна кількість, розповіла Маляр. Але з одного боку це надихає, з іншого боку ми повинні бути свідомі, що в Росії великий запас, скажімо, ракет. У них є можливість цю техніку лагодити і знову ставити її до бою, зауважила заступниця міністра. Водночас вона відзначила, що в російській армії виникли серйозні проблеми з постачанням комплектувальних для техніки. Втім, у них є зараз дуже серйозні проблеми з постачанням комплектувальних, тому що більшість їхньої техніки все-таки використовує комплектувальні західного виробництва. І на сьогодні через санкції вони не можуть відлагоджувати, зокрема, авіацію. Тому що у них просто припинилося постачання комплектувальних, пояснила Маляр. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!